загальновідому ділянку на вулиці Ротондівській зайшла мова на черговому засіданні виконкому. Адже на розгляді було питання про погодження місця розташування тимчасової споруди, яку хоче там встановити фізична особа-підприємець Людмила Овчаренко для провадження підприємницької діяльності. А саме це може бути торговельний павільйон з продажу продовольчих товарів. Можливе місце розташування неподалік магазину «Барвінок». Врахувавши проєкт реконструкції вулиці Ротондівської, червоні лінії, силові кабелі, які там проходять, відстані від проїжджої частини, підготовили рішення про погодження місця розміщення. А можна питання як депутат вже, а не як... А там де саме буде... Чому питаю? Ротондівська – це вулиця в районі, якого я живу. Питання, скільки там буде до проїжджої частини, де саме буде розміщений цей... Чи пропонуєте розміщення цього об'єкту? Можу показати схемку. Одну схему, допустимо. Так. І скільки там метрів буде? Ну, тут, якщо це проїжджа частина, у нас повинен ТС бути розміщений на відстані 5 метрів від проїжджої частини вулиці. Так. Там, відповідно, є 5 і більше метрів, в залежності від того, яка буде схема по розміщенню. Принципово, да, можливо. А оця в нас вулиця, це, ну, це, точніше, не, вулиця. Не вулиця, це, а в нас, це в нас не буде проїжджа частина? Проїжджа частина, але ж це не вулиця. І від цієї також 5 метрів. Ну, ми його тут будемо розміщувати біля кабеля. Тут і 10 метрів. А той проєкт, який у нас є по вулиці Ротондівській, він ніяким чином? Ну, відповідно, проєкт по вулиці Ротондівській, там в стороні житлового будинка, там є стоянка на 10 автомобілів. Чому питають? Тому що мені депутата, люди, які там живуть, запитають, що ви ставите, і вже пішла така трохи негативна реакція по Фейсбуку. І питання будуть. Підприємець дає місця нашим людям робочі. Я, ну, але наскільки воно доцільне? Там є один магазин по вулиці, інший магазин по вулиці. Доцільність визначає бізнес. Бізнес, який ризикує, вкладає кошти і в свою діяльність. От він визначає доцільність. А наша задача – отримати плату за ефективне використання території. От і все. Посадовці запевнили, що підприємець, яка планує розмістити на Ротондівській тимчасову споруду, повідомлена про те, що ця вулиця в подальшому буде реконструюватись. Тож споруду, яку вона має встановити, повинна легко демонтуватись. У нас причин для відмови немає. Бізнес хоче там вкласти гроші. Юрій Іванович, що нам заперечувати? Я не проти бізнесу. Мене єдине, все ж таки, я сподіваюся, що ми дійдемо до реконструкції вулиці Ротондівської. Мене єдине тоді прохання, чи, ну, дійсно осторожність, ну, повинна бути в цьому питанні, чи не превратиться це тимчасова споруда в постійну. І по проєкту у нас там була паркувальна зона і зелена зона, да? Да. Як ми можемо себе убезпечити, скажімо так, до виникнення містобудівних умов? Да, ми даємо рішення до, на розміщення до виникнення містобудівних потреб. Якщо в міста виникне якась необхідність там щось реконструювати, будувати, таке інше, я все ж таки справа буде припинена. Щоб убезпечити себе, це треба, щоб він приїхав і поставив. Кран приїхав і поставив. Точно так же кран прийде і забере, а не там щось робив на місці. От тоді ми себе убезпечимо. Дивіться, всі підприємці, які отримують дозволи на тимчасові споруди, ми їм наголошуємо, кожному, що це тимчасова споруда. І пропонуємо там, де можна, робіть капітальне, йдіть по аукціону, беріть землю і так далі. Там, де можлива капітальна споруда. І статус споруди залежить від нас. Ми ж її не змінимо на капітальну, просто так. Як зараз воєнна недужа? Все залежить від нас. Неважно, що вона зроблена. Якщо буде рішення прийнято роздемонтувати її, він буде демонтувати, чи вона цегляна, чи вона там металева, чи каркасна з якогось іншого матеріалу там. Я розумію, що ми обговорюємо місця, де дійсно комунікації заважають, десь є якісь глобальні причини, дійсно вагомі. Ми там відмовляємо. Тут архітектура пропрацювала, немає причин для відмови. Тим більше ми даємо рішення до виникнення містобудівних потреб. Людина це усвідомлює, знає, що йому прийдеться прибрати цю споруду при реалізації якогось проєкту. Навіть при реалізації проєкту по реконструкції дороги і парковки, там теж воно не порушується норми. А тепер у мене питання стосовно безпеки руху. У нас ця тимчасова споруда буде до вулиці, до проїжджої частини вулиці Ротондівської, так? А там тротуару немає з цього боку. Можна більше відступити відстань. По безпеці руху ми ставимо тимчасову споруду за межами вулиці, за межами червоної лінії вулиці.
Тож члени виконкому, вислухавши всі за і проти, не знайшли підстав відмовити підприємцю і погодили встановлення на вулиці Ротондівській тимчасової споруди. Було наголошено, що це лише до початку втілення плану реконструкції цієї вулиці.